Ізраїлі підвищили мінімальну заробітну плату. Миколаєві частково заборонено використання повітряних дронів. Кореспонденти Суспільного перевірили стан миколаївського електротранспорту. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. З 1 січня 2019 року в Україні підвищено мінімальну заробітну плату до 4173 гривень. Про зміни журналістам Суспільного повідомила Людмила Гетьманець, начальниця управління оподаткування Державної фіскальної служби. Співробітники Головного управління Державної фіскальної служби у Миколаївській області говорять, мінімальну зарплату мають виплатити вже цього місяця. Проте це не стосується людей, котрі працюють на півставки. З 4173 гривень буде розраховуватися весь фонд оплати праці людям, котрі пропрацювали повний місяць, або які знаходились не на повному робочому тижні, та інше. Менше цього зазначеного рівня виплачувати заробітну плату не можна. Це порушення трудового законодавства. За цим спостерігатимуть, безумовно, Департамент охорони праці, оскільки всі питання, пов'язані з порушенням оплати праці, це їхня парафія. Там достатньо великі штрафні санкції, набагато більше, ніж передбачені податковим кодексом. Тому кожен роботодавець повинен розуміти, що цю суму він має виплачувати. Роботодавці говорять, готові виплачувати мінімальну зарплату. Нужно понимать, что особенно в этом году, принимая во внимание предстоящие... Потрібно розуміти, що особливо в цьому році, беручи до уваги вибори, які мають відбутися президентські, а потім і парламентські, ну всі дають собі раду в тому, що найприємніший рік життя країни – це рік перед виборами. Тому всі обіцянки, про які йшлося, зараз будуть здійснюватися. Як правило, за рахунок самих платників податків. Я вважаю, той рівень заробітної плати, котра називається мінімальна, в будь-якому випадку не відображає фактичної вартості оплати праці людей. Про те, що зарплата видається у конвертах, це не новина. Про це говорять всі і підприємці, і політики. І, звісно ж, Державна фіскальна служба. Тому, на мій погляд, це спроба продовжувати процес її виведення з тіні. Тобто, в будь-якому випадку, введення мінімальної заробітної плати призведе до того, що всі будуть зобов'язані піднятися до її рівня. Але з іншого, приємнішого для держави, саме від цієї суми підприємець повинен буде нараховувати і виплачувати податкову базу. Ну, звісно ж, це підвищить податкові надходження. Аркадій Дабаген, 15 років, керує групою компаній. Говорить, підняття мінімальної зарплатної плати не є популізмом. З точки зрення підприємця, мабуть, підвищення заробітної плати взагалі не може бути популізмом. З погляду підприємця, підвищення заробітної плати взагалі не може бути популізмом, тому що заробітна плата – це інструмент стимулювання персоналу. Тому популізм – це все ж таки атрибутика політичних якихось направлень. Для підприємця підвищення мінімальної заробітної плати – це, безумовно, певне зобов'язання, котрі він повинен вкласти в собівартість своєї продукції, котру він виробляє, або в разі комерції продає. В будь-якому разі він розуміє для себе, що підвищення цих затрат призведе до зниження його прибутку, або ж до необхідності підвищити вартість послуг. Тобто популізм однозначно ні. Перегляд норм прибутку свого бізнесу або необхідності підвищити його вартісне вираження – то, вочевидь, так. Ось чи вплине підняття мінімальної зарплатні на ціни та вартість комунальних послуг, говорить Людмила Гетьманець. Я не буду це коментувати. Надалі побачимо насправді. Думаю, що все ж таки ні. Думаю, що таке незначне підвищення мінімальної заробітної плати, котре наразі закладене бюджетом, воно не призведе до ніяких особливих наслідків, таких, що ми з вами відчуємо. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На території суднобудівного підприємства «Smart Maritime Group» сталася пожежа. Горіло машинне відділення буксиру, який знаходиться на стапелі. 14 січня о 15:28 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу буксиру на стапелі в цеху номер 16 на території Миколаївської верфі «Smart Maritime Group» на вулиці Індустріальній у Заводському районі міста Миколаєва. Про це рятувальників сповістив майстер цеху. По прибуттю на місце пожежі було з'ясовано, що горить буксир на площі 15 метрів квадратних. Під час проведення розвідки було встановлено, що пожежа виникла в
в трюмі буксиру. На пожежі працювала 4 ланки ГДЗ газодимозахисної служби, 3 стволи протика, також 27 чоловік особового складу та 5 одиниць техніки. 17.00 пожежу було ліквідовано в повному обсязі, причини пожежі встановлюються. Рятувальники говорять, що на даному підприємстві скорочена та не функціонує об'єктова пожежна частина, завдяки якій в подібному випадку пожежу на початковій стадії можливо ліквідувати в найкоротші терміни. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Кореспонденти Суспільного Валентина Гурова та Ігор Чорний дізнавалися, як у тролейбусному депо готують громадський транспорт до 12 годин робочого дня. Щодня на маршрути у Миколаєві виходять 42 тролейбуси та 41 трамвай. Щоденний осмотр. Щоденний огляд трамвая, тролейбуса включає в себе огляд зовнішнього вигляду транспортного засобу, наявність і робота поворотних і систем сигналізації світлової системи, гальмівної системи, мастило всіх вузлів і агрегатів і перевірка всієї електроніки. Відповідно, перевірка щиток на двигунах, тобто можливий мінімум, який визначений чинним законодавством. Прибирання в салонах громадського електротранспорту роблять щоночі та щотижня миють транспорт. В уборку подвіжна застава. У прибиранні рухомого складу входить і з зовнішнього боку транспортного засобу, з внутрішньої сторони, зсередини салону, тобто підмітання, миття вікон, усунення всього, що наші улюблені пасажири зробили за цей час, тобто маркером хто щось намалював, хто ще щось поцарапав, хто порізав сидіння. Василь Мартинюк водієм тролейбусу працює з 1984 року. Каже, пасажири часто залишають по собі сміття. Багато є толкових водіїв, що навіть на обіді буває, у нас жінський колектив замітають, хоча не повинні цього робити, але фантики збирають. Проблема ще заключається, мабуть, і у пасажирі. Оставляють мусор, сміття після себе. Тому буває за 12 годин роботи, ми працюємо по 12 часов, лишається сміття. Миколаївець Григорій Івченко каже, часто користується електротранспортом. Нормально, чисті, приємно їхати. Двері в трамваях дуже великі щілини, ось буквально сидиш, дме, неможливо. Марія Стеблич каже, міський електротранспорт у нормальному стані. Хоч би так було, як є, щоб ні. Хоч би так було, як є, щоб не гірше. Вже ми згодні на все, тільки щоб не гірше було. Від людей. Від кого ж залежить? Звичайно, від людей. Люди різні бувають, і начальники, і люди. Всі ми беремо участь у цій справі. Причиною нашого візиту до тролейбусного депо стали повідомлення городян про неналежний стан рухомого складу та інформація миколаївців про трамвай, який загорівся на ходу. В'ячеслав Кащенюк спростовує інформацію. Такого факту ми не виявили, тому що навіть трамвай на фотографії не миколаївський. Таких трамваїв у Миколаєві немає, тому що номер розташований на дверях. У нас трамваї з такими номерами відсутні. Минулого тижня у одного з вагонів відпало колесо. Головний інженер Миколаївелектротрансу В'ячеслав Кащенюк каже, зроблять все необхідне, аби ситуація не повторилась. Ми зараз замовили дефектацію всіх осей трамваю. Проведемо, виявимо, де є ще такі мікротріщини і усунемо, звичайно. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Державіаслужба опублікувала мапу із зазначенням територій, над якими заборонено запуск безпілотників. За даними, опублікованими на офіційному сайті відомства, в Миколаєві квадрокоптери не можна запускати на територію Інгульського і Корабельного районів. Під заборону потрапили ділянки від вулиці Другої набережної і до епіцентру на перегоні між Широкою Балкою та Корабельним районом, від вулиці Першої Ольвійської і до траси на Мелітополь. Не можна літати над вулицею Космонавтів, проспектом Богоявленським, Херсонським шосе, Баштанським шосе, вулицею Кірова тощо. Заборона стосується мікрорайонів Матвіївка і Баловне.
Заборонено запускати дрони над заводами «Зоря-Машпроект», «Сандора», Миколаївським міжнародним аеропортом. Під заборону потрапили всі військові полігони та вся територія Кінбурнської коси. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!